Вітаю у другому уроці розмовної англійської мови. Сьогодні буде продовження до попередньої історії про Івана, якого кинула Марія. І пам'ятайте, що всі ці оповідання, вони мають прихований психологічний підтекст. Тому що хоча вони зображені в дещо кумедному або гіперболізованому стилі, але вони мають за собою психологічний підтекст. Намагайтеся його знайти і намагайтеся витягнути корисний урок з цього оповідання для себе. Можливо, більше в наступних серіях про це буде. Отож, спершу ми читаємо оповідання, розбираємо по запчастинах, ви записуєте усі незнайомі слова, натискаєте паузу, коли буде доречно, і після того, як ми розберемо це оповідання, я буду вам ставити багато запитань. Намагайтеся відповідати вголос, не бійтеся припускатися помилок, тому що помилки – це не страшно, страшно нічого не робити. І після вашої відповіді буде озвучена правильна відповідь. Отож, let's go! Поїхали! Сьогоднішнє оповідання буде називатися enough. Enough означає достатньо. Тобто для Івана це вже достатньо. Enough. І розбираємо перший абзац. Mary has left Ivan and he is now feeling very depressed. Марія залишила Івана, і він тепер почувається дуже депресивно. Has left – це є покинула, залишила. Feeling – почувається, від слова feel. Гадаю, що ви це знаєте. І very depressed означає дуже депресивно. По суті, всі слова є простими. Йдемо далі. He can't seem to do anything and spends all his time thinking about Mary. Він, здається, не може робити нічого. Тобто can't – це не може. Seem – це є здаватися. Здається, він правий. Здається, що буде дощ і так далі. Пам'ятайте, це хороше слово. Seem. To do anything – робити будь-що завгодно. To do – це робити anything – будь-що. And spends – і проводить. To spend – це є проводити. Приміром, як ти проводиш свої літні канікули, чи щось на кшталт цього. All his time – увесь його час. Thinking – думаючи. Процес – думаючи. Не просто think, а thinking. About Mary – про Mary. He can't sleep, feels hopeless, and doesn't want to see or talk to anyone. Він не може спати, can't sleep, не може спати, feels hopeless, feel – це відчувати, hope – це надія, але це мало. Тобто hopeless – це безнадійний. Він почувається безнадійним. And doesn't want to see or talk to anyone. І не хоче бачити чи говорити з будь-ким. Тобто він не хоче нікого бачити і ні до кого говорити. По суті, ні з ким розмовляти. Want to see – хоче бачити. To talk to – говорити до anyone – будь-кого. Зрозуміли? Ivan doesn't want to work and just stays at home all the time. Ivan не хоче працювати – to work – and just stays – і просто залишається, just – лише, щойно, просто, stays – залишатися, at home – вдома, all the time – увесь час. This has been happening for days and days. Це відбувається, has been happening – це є перфектно тривалий час, ця дія відбувається багато-багато днів. Так ми скажемо в нашій солов'їній українській мові. Вони кажуть days and days. Пам'ятайте. Отож, йдемо до другого абзацу. Ivan's depression is really taking a toll on him. Іванова депресія насправді відзначається на ньому. Тобто відбивається. Має певний ефект. Це є to take a toll, якби хто питав. To take a toll. Мати ефект, відзначатися і так далі. He looks tired and all the time he has dark circles under his eyes. Він має втомлений вигляд. He looks tired. Має втомлений вигляд. All the time.
увесь час. And he has, і він має, dark circles, темні круги, under his eyes, під своїми очима. He doesn't smile or laugh anymore, and he rarely talks to anyone. Він не усміхається і не сміється більше. Смайл – це є усміхатися, а лев – це є сміятися чи реготати. Anymore – більше. And he rarely – і він рідко. Слово rarely означає рідко. Talks – говорить to anyone – з кимось. І він рідко з кимось спілкується. Talks to anyone. He just sits on the couch all day, staring into space. Він просто сидить на дивані увесь день. Just – лише просто сидіти on – на couch – диван – all day – увесь день. Гадаю, що зрозуміло. Staring – to stare – це є, по суті, дивитися. Синонім до слова look, але таке трошки глибше слово, коли ти дуже глибоко за чимось спостерігаєш. Into – у space – простір. Тобто він сидить цілими днями на дивані і дивиться в простір. Гадаю, що зрозуміло. Йдемо далі. Meanwhile, Mary is living her life to the fullest. Тим часом Марія проживає своє життя наповну. Тобто, meanwhile – це є тим часом. Living – зрозуміло, life – зрозуміло, fullest – це є наповну. She's going out with her friends, meeting new people and having fun. Вона тусується. Гуляє зі своїми друзями, go out – це виходити назовні, але воно може стосуватися стосовно того, щоб ти з кимось проводив час з друзями, чи навіть ходив на побачення, до речі. Цікавий факт. Але тут йде мова про те, що вона тусується зі своїми друзями. Meeting new people – зустрічає або знайомиться з новими людьми, and having fun – і просто має фан. Їй весело. She doesn't seem to be affected by the breakup at all. Здається, найправильніше такі речення перекладати, на мою думку, з слова «здається». Тобто, здається, розлучення, розрив стосунків не вплинув на неї взагалі. Сім – це здаватися, to be affected by – мати вплив від чогось, повпливало, теж можна вжити таке слово, break up – це розрив стосунків, розлучення, і at all – це означає взагалі, зовсім цілком. Можете вживати в різних контекстах. Ми про це ще більше трошки пізніше поговоримо. Йдемо далі. 2 weeks later, something clicked in Ivan's head. Через 2 тижні, або 2 тижні по тому, щось клацнуло в Івановій голові. 2 weeks later – це через 2 тижні, за 2 тижні. Something – це є щось. Clicked – клацнуло. In – у Іван's head – у Івановій голові. He was in the park and he yelled out loud, "No more! I'm sick of this!" Він був у парку і він вигукнув гучно, або в голос. Більше цього не буде. З мене досить. No more. Ні більше. I'm sick of this. Я вже хворий від цього. Коли американці так кажуть, вони мають на увазі з мене досить. Мені це набридло. Можете теж вживати, що, наприклад, I'm sick of this. Мені це набридло. Досить з мене. No more. Хороший вираз. Отож, він був у парку, і він вигукнув. To yell – це є вигукувати. Out loud – це в голос або гучно. At the moment – out loud – це є в голос. Йдемо далі. At that moment he realized that he needed to do something about his life. В той момент, at that moment, він усвідомив, realize – це є усвідомив, to realize – це є усвідомлювати, якби хто питав, that he needed, що він потребував, to do something, зробити щось стосовно свого життя, about his life. However, Ivan doesn't know that his life is about to change completely. Однак, Іван не знає, що його життя ось-ось зміниться повністю. However, це є однак, проте. Тут далі все просто, потім about, to be about to, збиратися щось зробити. Ось-ось це відбудеться. I'm about to go, я ось-ось збираюсь піти і так далі. Тобто пам'ятайте цю формулу, to be about to. Change, змінюватися,
completely, цілком або повністю. Чудово, сподіваюся, що ви записали всі нові слова, опрацювали цей текст, і тепер я буду ставити вам запитання, і після запитання я українською мовою скажу вам, як потрібно відповідати. Проте англійською ви це маєте зробити самостійно. Отож, моє перше запитання. What is the story about? Про що це оповідання? Скажіть так, це є оповідання про розлучення Івана та Мері і про те, як вони справляються з цим. Можете плюс-мінус зробити по-своєму, але ключова думка має бути такою. Після вас я дам правильну відповідь. Отож, let's go! Слухаю вашу відповідь. The story is about Ivan and Mary's breakup and how they are dealing with it. To deal – це означає справлятися. Якщо не знали, то теж запишіть це слово. Ще раз повторююсь. The story is about Ivan and Mary's breakup and how they are dealing with it. Чудово. Питання номер два. Who left whom? Хто залишив кого? Скажіть, що Мері залишила Івана. Mary left Ivan. І повторюйте після мене теж правильну відповідь, тому я роблю коротку паузу. Mary left Ivan. Наступне. How is Ivan feeling after the breakup? Як почувається Іван після розриву стосунків? Скажіть так. Іван почувається дуже депресивним. І здається, що він нічого не може робити. Будь ласка. Іван is feeling very depressed and can't seem to do anything. Ivan is feeling very depressed and can't seem to do anything. Наступне. What is Ivan doing with his time? Як Іван витрачає або проводить свій час? Скажіть, що він проводить увесь свій час, думаючи про Марію, він не хоче бачити чи розмовляти з будь-ким. І він просто залишається вдома увесь час. Плюс-мінус, приблизно побудуйте, не обов'язково в такому порядку, але щоб граматика була відносно правильною. Він проводить увесь свій час, думаючи про Марію. Це буде? He is spending all his time thinking about Mary. Не хоче бачити чи розмовляти з кимось. Doesn't want to see or talk to anyone. І просто залишається вдома увесь час. And just stays at home all the time. Ще разок без моєї допомоги, і потім я повторю. He is spending all his time thinking about Mary and doesn't want to see or talk to anyone. Just stays at home all the time. Наступне. Is Ivan sleeping well? Чи Іван добре спить? Скажіть, що ні, він не може спати. No. He can't sleep. No, he can't sleep. What is Ivan's emotional state? Який Івановий емоційний стан? Скажіть, що він почувається безнадійним і депресивним. He feels hopeless and depressed. He feels hopeless and depressed. Is Ivan working?
чи Іван працює, скажіть, що ні, він не хоче працювати. No, he doesn't want to work. No, he doesn't want to work. What is Ivan's physical appearance? Який Івановий зовнішній вигляд? Physical appearance. Скажіть, що він має втомлений вигляд увесь час і він має темні круги під своїми очима. Будь ласка. Він має втомлений вигляд увесь час. He looks tired all the time. І він має темні круги під своїми очима. And has dark circles under his eyes. Тепер ще раз без моєї допомоги. He looks tired all the time. And has dark circles under his eyes. Чудово. Is Ivan socializing with anyone? Чи Іван спілкується з кимось? Скажіть, що ні, він рідко розмовляє з кимось. Або він рідко говорить до когось, якщо буквально. Now. He rarely talks to anyone. He rarely talks to anyone. Він рідко говорить до когось. Where is Ivan spending most of his time? Де Іван проводить більшість свого часу? Most of his time. Скажіть так. Він проводить, в тривалій формі, він проводить більшу частину свого часу на дивані. He is spending most of his time on the couch. He is spending most of his time on the couch. Чудово! Is Mary affected by the breakup? Чи розрив стосунків вплинув на Мері? Скажіть, що ні. Здається, розрив стосунків не вплинув на неї взагалі, зовсім. Побудуйте по-своєму. Угу. Не бійтеся помилитися, це не страшно. До речі, можливо, переглянете це відео кілька разів, щоб на п'ятий чи шостий раз ви давали абсолютно правильні відповіді на ці запитання. Тому що таким чином ви шліфуєте вашу розмовну англійську мову. Отож, відповідь. No, she doesn't seem, здається, не, to be affected by, не вплинуло, by the breakup at all. Тепер на одному диханні. She doesn't seem to be affected by the breakup at all. Здається, розрив стосунків на неї не вплинув взагалі. She doesn't seem to be affected by the breakup at all. What is Mary doing after the breakup? Що робить Мері після розриву стосунків? Скажіть, що вона тусується зі своїми друзями, знайомиться з новими людьми і просто має фан. Будь ласка, все в інговій формі, тобто, бо це процес. Вона тусується з друзями. She's going out with her friends. Знайомиться з новими людьми. Meeting new people. І просто весело проводить час. And having fun. Повторіть, будь ласка. She's going out with her friends. Meeting new people. And having fun. Чудово. How long has Ivan been feeling this way? Скільки часу Іван почувається таким чином? Скажіть, що він почувається таким чином, this way, це таким чином, багато-багато днів, але так, як кажуть американці.
Days and days. For days and days. Таким чином, будь ласка. Тут іде перфектний час, якби хто питав. He has been feeling this way for days and days. Повторіть. He has been feeling this way for days and days. What happens 2 weeks later? Що відбувається за 2 тижні? Скажіть, щось клацнуло в Івановій голові, і він усвідомив, що він потребував зробити щось стосовно свого життя. От таким чином побудуйте відповідь. Потім повторіть після мене. Будь ласка. Something clicked in Ivan's head. Something clicked in Ivan's head. And he realized that he needed to do something about his life. Повторіть. Something clicked in Ivan's head, and he realized that he needed to do something about his life. What did Ivan yell out loud in the park? Що Іван вигукнув в парку? Більше цього не буде. З мене досить. Набридло. Як це сказати? До речі, емоційно вигукуйте і відповідайте, тому що це робить урок цікавим. No more. I'm sick of this. No more. I'm sick of this. Запам'ятайте. Did Ivan realize that he needed to change something in his life? Чи Іван усвідомив, що він потребував змінити щось в своєму житті? Скажіть так. Він усвідомив, що він потребував зробити щось стосовно свого життя. Будь ласка, усвідомив, realized, якби хто питав. Yes, he realized that he needed to do something about his life. Повторіть. He realized that he needed to do something about his life. Is Ivan aware of what is about to happen in his life? Тобто, чи Іван усвідомлює? Aware of – це теж є усвідомлювати. Можливо, ми більше про це поговоримо в наступних серіях, але щоб поки що ви знали, то це є усвідомлювати. Чи Іван усвідомлює, що щось ось-ось трапиться з його життям? Скажіть, що він не усвідомлює, і скажіть, що he is not aware of. Тобто aware of – це є усвідомлювати. Скажіть, що he is not aware of, що щось ось-ось трапиться в його житті. І якщо ви припуститеся помилки, це не страшно. Просто спробуйте це зробити. Я все одно правильну відповідь потім скажу. Він не усвідомлює, що ось-ось щось трапиться в його житті. He is not aware of what is about to happen in his life. He is not aware of what is about to happen in his life. Наступне. How is Ivan's mood throughout the story? Як настрій Івана впродовж throughout the story, впродовж цілої історії. Скажіть, що настрій Івана є в основному депресивний впродовж історії. Будь ласка. Іван's mood is mostly depressed throughout the story. Повторіть. Ivan's mood is mostly depressed throughout the story.
І останнє запитання, подумайте над ним добре. What is Іван's motivation for change? Яка є мотивація для Івана, щоб змінитися? Скажіть таким чином. Він усвідомлює, що йому вже набридло почуватися таким чином. І він потребує щось зробити щодо свого життя. Будь ласка. Він усвідомлює, що йому вже набридло почуватися таким чином. He realizes that he is sick of feeling the way he does and needs to do something about his life. Повторіть. He realizes that he is sick of the feeling the way he does and needs to do something about his life. Одного разу може бути недостатньо, щоб переглянути цей урок, тому зробіть це, можливо, кілька разів, поки ви відносно правильно не будете відповідати на всі запитання і поки всі слова не закарбуються глибоко у ваших мізках. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді ви це можете зробити. Крім того, якщо ви хочете вивчати англійську по-простому, в такий самий простий, легкий, невимушений спосіб, ви можете отримати мої курси, мої відео та аудіоуроки для початківців чи навіть для середнього рівня. У мене є багато цікавих курсів. Тому вивчайте англійську зі мною по-простому за допомогою моїх відеокурсів. Якщо надумаєте отримати такі уроки, напишіть мені на мою електронну адресу або перейдіть за посиланням під цим відео. До наступних уроків, далі буде, далі ми побачимо, що трапилося з Іваном і Марією. Бувайте!